Керівництво митного поста Херсон-Центральної митниці ДФС у Херсонській області, Автономній Республіці Крим та місті Севастополі в Олешках провели конференцію на тему розмитнення транспортних засобів. Основну увагу приділили висвітленню проблем, що виникають при даній процедурі, та розповіли про її особливості. Мета нашої зустрічі – це доведення до наших шановних земляків деяких питань, які стосуються митного оформлення транспортних засобів. Ви, напевно, знаєте, що в минулому році були введені деякі закони України, якими регламентовано порядок митного оформлення транспортних засобів. Насамперед, там передбачені пільгові умови для ввезення транспортних засобів, які ввозяться громадянами на митну територію України. І з метою здійснення митного оформлення саме з застосуванням пільгових ставок необхідно виконувати деякі вимоги. Задля уникнення складностей при розмитненні транспорту в Україні, торік у грудні Кабінет міністрів затвердив постанову про відповідні зміни в порядку розмитнення та вніс корективи до Закону України про транспорт. Але у 2019 році очікуються чергові нововведення. В Закон про національну поліцію внесено зміни щодо підстав для зупинення транспортних засобів, а саме добавлено 10-й пункт підстави зупинки – це зупинка транспортного засобу з іноземною реєстрацією з метою перевірки законності використання даного транспортного засобу на митній території України. Тобто, якщо при перевірці транспортним засобом буде керувати особа, яка не переміщувала його через митний кордон, або вона буде відсутня у салоні автомобіля, згідно Кодексу про адміністративні правопорушення, працівники поліції будуть складати протокол про порушення, про адмінпорушення. Адміністрація митного поста наголошує, можна не марнувати час в чергах, адже оформлення здійснюється і дистанційно, відправивши попередньо всі зазначені на офіційному порталі документи. Також нагадують, термін дії пільгового режиму оподаткування легкових транспортних засобів закінчиться 22 лютого 2019 року. Порядок митного оформлення цих транспортних засобів, він регламентований спеціально, я би так сказав, постановою Кабінету міністрів від 12 грудня минулого року за номером 1077. Чого я кажу спеціальний? Тому що цей порядок носить тимчасовий порядок, ну, тимчасовий період, і закінчується через 180 днів після видання. За підрахунками, кількість охочих оформити транспортний засіб останнім часом збільшилася у 5 разів. На водіїв, які не пройшли процедуру оформлення та при цьому користуються придбаним авто, чекають штрафи у розмірі 8,5 тисяч гривень. У гіршому випадку сума штрафу збільшується, а транспортний засіб відправляють на штрафмайданчик до вирішення ситуації.